Людмила Крижановська, співініціаторка проекту Hair for Share. Це коли ми анонсували, що люди віддавали своє волосся для на поруки для онкохворих діток. Доброго ранку. Доброго. Розкажіть, будь ласка, про ідею власне цього проекту, який розпочався ще в грудні. Ми ніяк не могли з вами зустрітися. Насправді ідея проекту виникла дуже давно. Десь, мабуть, ще в 2008 році. Ми з подругами волонтерили в відділенні гематології в Чорнобильській лікарні. І ми ще тоді думали про те, що було б класно, якби хтось в Україні робив би руки для діток, власне, які перебувають на лікуванні. На той час ми ще були студентками, ми займалися от з дітками двічі на тиждень в лікарні, це були творчі заняття. Ось, і ми навіть тоді не думали про те, що цього можна зробити самостійно. Ви не вірили в саму ідею, що виконати можна? Справа не в тому, щоб не вірили. Ми не вірили, мабуть, в те, що це можемо робити ми. Ось, вже в 2018 році, коли в нас самих повідростало довге волосся, яке ми могли постригти, ми зрозуміли, що ми почали шукати власне фонд, який в Україні щось таке робить. Ми звернулися до благодійного фонду «Крила надії», до таблеточок. Вони сказали, що вони досі не чули ні про кого такого, хто в Україні робить перуки для дітей. Тому ми вирішили робити акцію самостійно. От власне, станом на сьогоднішній день, а вже скільки часу пройшло з грудня місяця, мені дуже цікаво, найдовша відстрижена коса. 68 сантиметрів, якщо я не помиляюсь. Так. Це дуже багато. Це при тому, що насправді цікаво, це жіночка старша, вона досить довго відрощувала волосся, але також у нас є там хлопці, які віддавали по 60 сантиметрів. Хлопці? Хлопці, так. Мені ще цікаво, була ідея, так? Ви стартували з нею. Які були подальші труднощі, аби все-таки цю ідею втілити в реальність? Насправді найскладніше було знайти майстра, який би шив нам перуки, пастижера, тому що саме процес виготовлення перуки, він достатньо коштовний. В Україні він коштує там від 8 до 10 тисяч гривень. І ми довший період часу спілкувалися з пастижерами, яких ми знайшли в Україні, у Львові, в Києві, в Харкові, для того, щоб домовитися з ними, можливо, про якусь знижку. Так? Тому що бо 8 тисяч – це все ж таки великі кошти. Ось, і пастижера ми знайшли в Києві. Інна шиє для нас перуки за 4 тисячі гривень. Це дійсно хороша знижка, насправді, але і ініціатива хороша, думаю. А скільки часу триває от робота над одною перукою? От віддали вам волосечко, далі? Це звичай з однією перукою. Ми говоримо про те, що ми працюємо мінімум 3 тижні. Від моменту замовлення до моменту передачі для перуки. Конкретної дитинки знімаються мірки, наскільки я як це відбувається? Йде процес зйому мірок. Ми зберемо 6 основних замірів з голови, тоді передаємо їх пастижеру, власне, і вона вже нашиває волосся на відповідну шапочку. Колір підбирається до того, що був, так, у дитинки. Чи вона сама може вибрати? Можуть вибрати. Дівчата вибирають самі колір волосся і вибирають. Інколи не той, що був, так? Інколи не те, що їм цікаво експериментувати. От, власне, станом на сьогоднішній день, скільки вже перук ви зробили для діток? 30 перук у нас є готових і ще 10 в роботі. Ой, це дуже класно. А бракує зараз волосся? Насправді людей, які готові віддати своє волосся, виявилось достатньо багато. І це дуже тішить. Тому зараз ми намагаємося поступово запрошувати дівчат на стрижки, поступово його збирати для того, щоб. Бо ми розуміємо зараз, що акція буде тривати на постійній основі. Відповідно, тому ми розуміємо, що ця потреба в поруках вона виникатиме постійно. Тому ми трошки так сповільнили процес стрижки. Але можна ще долучатися зараз, так? Зараз не припиняти. Так, зараз основна потреба в волосі 30-35 сантиметрів, воно те, котре довше, котре йде від маківки, так? Бо тут потрібно нам коротше на поруку в нижній частині, ось. А зараз ми зберемо більше довше. Я ще знаю таку інформацію, але ще раз у вас перепитаю, аби наші глядачі також почули. Хто був найстаршим і наймолодшим, хто пожертвував свої локони для діток? Наймолодша була жінка, верніше, найстарша жінка була їй близько 65 років. Наймолодшій дівчинці було 5 років. І знову ж таки, це цікава історія, тому що телефонувала її мама і казала, ви знаєте, моя донька займається бальними танцями, ви можете, будь ласка, попросити її, щоб вона не стриглася, тому що їй дуже потрібне це волосся.
Ось. Яка дівчинка. Свідомо, свідомі зараз діти, насправді. А от дітки, які онкохворі, от, як вони сприймають це все? І, можливо, це навіть розбавляє якось їхнє життя, тому що ви кажете, що вони, їм цікаво обрати якийсь інший колір, можливо, якусь іншу стрижку. Це якісь в їхні будні вносить щось інше. Так? Насправді хвороба, вона ж, ми не бачимо її фізично, так, дуже часто. І, власне, втрата волосся – це, ну, типу, однією з перших ознак того, ну, лікування, так, цієї хвороби. Відповідно, тому емоційний стан дітей через втрату волосся, власне, він погіршується, очевидно. Тому ці поруки, вони додають. Насправді, дівчата іноді навіть не хочуть там, вони не дуже відкрито йдуть на те, щоб говорити спершу про волосся. Та? Але коли ми вже передаємо перуки, то нам навіть скидають фотки. Кажуть, о, нам пасує дуже. А чи долучаються до такої ініціативи люди з-за кордону? Так. У нас є дівчата, які долучилися до акції з Італії, Польщі, Чехії. Дуже часто це українська діаспора, так? Так, дуже часто це українки, власне, але, от, наприклад, в тій самій Італії чи в Англії у нас були дівчата, які привели своїх подруг, власне, італійку і британку, які також встриглися від нас. Підтягують. Власне, насправді, дуже класна ініціатива з вашого боку. Дуже класно, що ви говорите сьогодні про те, що волосся дійсно не бракує, що його достатньо, про те, що долучаються люди із України, і з-за кордону, і дійсно цінують таку ініціативу, цінують те, що ви робите для онкохворих дітей. Ми нагадуємо, що в студії в нас була Людмила Крижановська, співавторка проекту Hair for Share. Дуже дякуємо вам, що ви до нас завітали. Дякуємо вам за те, що ви робите. Ну а наші дорогі глядачі, ми радимо вам прислухатись до такої ініціативи. Можливо, ви також захочете пожертвувати своє волосся для онкохворих діток.